Вокально-вокальний ансамбль був створений у 2008 році під керівництвом Миколи Фалька, у минулому бас-гітариста легендарного вокально-інструментального ансамблю 70-х років минулого століття «Поющие юнги». Был руководителем определенное время, потом ушел, вот, потом был Вадик Куспляк, вот, и вот как раз меня в это время и взяли сюда клавишником. Вот, потом прошло время, уехали тоже ребята, вот, и выбрали меня. Ну, вот так вот и работаем. Изменения были «Поющие юнги». Вот, то решили назваться, что мы «Разные краски». А почему «Разные краски»? Потому что играем с разными исполнителями, играем разный материал абсолютно, начиная от классики эстрадной, вот, и заканчивая народными там, или сложными джазовыми вещами. Змінюється не лише репертуар, а й учасники, солісти ансамблю. Колектив відкритий до співпраці. Тому що музиканти грають то в одних колективах, то в других, то їдуть на кораблі, приобретають опит і повертаються все одно в нашу філармонію. В ансамблі універсальні виконавці, які грають на декількох інструментах. Вадим Волощук вже 8 років розфарбовує музичну палітру тембром бас-гітари та контрабасу. Різні стилі – це дуже полезно і не встигають надоїдати. Ще хлопчиськом він мріяв стати спортсменом або лікарем і аж ніяк не уявляв себе музикантом. Зараз я вже без музики не можу. Не сказати, що я там супермузикант, але нет такої музики, яка б мені не нравилась. Нравиться все по-своєму, воно как бы все разное, репертуар, всі пісні, всі різні. Без музики не уявляє себе і Геннадій Шульгін. Більше 5 років співпрацює з обласною філармонією. Для мене була філармонія – це як найвища ступенька розвитку, так сказати, любого виконавця – музиканта або співака. Зазвичай звик виконувати класичні твори, бо тривалий час є учасником оперно-вокальної студії та із бендом співпрацює залюбки. Може атмосфера, може це, мабуть, ще з дитинства, як такі дитячі мечти співати з таким естрадним ансамблем, бути солістом. Хоча я співаю і з ансамблем «Узори», і як соліст сам, і концерти у мене проходять такі, ну, сольні. У великому ювілейному концерті візьмуть участь більше 10 солістів. І не лише постійні вокалісти філармонії. А ми раді співпрацювати з усіма солістами. Всегда и всегда идем навстречу, разбираем материалы, как-то это собираем все в концерты. Я считаю, что наоборот, арт-класс-бенд должен работать со всеми исполнителями, с музыкантами. Ну, это наш опыт, вот, чем работать с закрытым коллективом. З естрадним ансамблем Art Colors Band Єва співпрацює вперше. Це моя донька Оленка, і вона мені допомагає вивчати пісні, ходить зі мною на репетиції. Тут має можливість і поекспериментувати, бо зазвичай виконує відомі естрадні пісні. Музиканти впевнені, що кожен слухач знайде для себе щось цікавеньке. Адже репертуар гурту постійно оновлюється. За допомогою аранжувань старі, добре знайомі з дитинства пісні звучать по-новому. А ще учасники колективу у вічному пошуку чогось нового і незвичайного.